stawiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios chwamy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie. Доброї раніці всім. Сьогодні 1 студня. Приїхали у костел на Святую Іршу. Тебе сам Бог, о Мария, Молимся за пастором костела, как дорученные им задания виконували з віри і офярності. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за наш народ, как заступництво Божої Матері оховувало нас від усього злого і умацовувало у житті згодно з Євангелієм. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всіх матір, как їх оферную працю завсёды цінили і поважали. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за всіх дітей, как яны были послухняныя своим батькам и узрастали у веры. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тых, для кого Новый год пачаўся са смутку і цярпення, каб яны атрымалі палёгку і суцяшэнне. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, каб у наших семьях панавала єдність і згода. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Któż powierzy kolędować małemu Jezusowi Chrystusowi, dziś nam narodzonemu. Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako